Так, шановні, коротенько підсумок сьогоднішнього дня. Стартер мені вдалося зробити. І також на завтра домовився я. До електрика. Ну якось так. Чого не можу зробити сьогодні? Замок. Тому що, виявляється, останній раз, коли мені робили замок, міняли там контактну групу. Це типа елементарна така річ, типа лампочки в кімнаті, от щось таке. І не зробили певну перестраховку цієї контактної групи. І скоріше всього, що та новенька контактна група, яка поробила день в мене, вона знову гавкнула по тій причині, що її зробили, не передбачивши те, що сучасні ці контактні групи, це просто така релюшка, як лампочка, можна так сказати, в кімнаті. Не передбачили її страхування. Ну і вона, скоріше всього, що вийшла з ладу, і мені прийдеться її знову купляти, коштує вона десь гривень 250. Нагадую, що знову мені треба на СТО, але цього разу я мав зробити стартер, і щоб без ключа машина заводилась, тому що не заводиться з ключа. І сьогодні я зробив стартер. Швиденько, за 2,5 години, це дуже добре. І зараз їду з базару, і перед базаром хотів ще зробити замок. Перед базаром маю на увазі, що я мав їхати на базар після обіду, забирати людину, яка торгує, забирати товар, помогти скластись, але думав, ще сьогодні поїду і зроблю замок. Але сказала людина, автоелектрик, що завтра після обіду, щоб я приїжджав і будемо вирішувати цю проблему. Сьогодні приїхав на базар, в принципі, торги зараз стабільні, я не знаю. Чесно вам скажу, що базарний день, що не базарний день, каси однакові. От, чесно скажу, якось так бода є, що стабільно є фіксована сума, на якій я цієї осені. Чого так, я не знаю. Плюс-мінус 1000-2. Ну, ось якось так. Тому продаємо. Ще недовго залишилось нам працювати з перчиком. Я думаю, 2 тижні і ми зробимо зачистку. Я говорив це тиждень назад, що 2-3 недільки, ви поняли, так? Да? Але затрималось цей тиждень дощі, і так воно не виходить продати, як би я хотів. І виходить так, що ще десь тиждень-два, і все, зачистка буде з перцем. Але у мене ще є зелена цибуля, на ній я, звісно, не проживу, тому що зараз буває кілограм-два за день можна продати по 75 гривень, це взагалі, ну ви розумієте, собівартість базару мені 500-700 гривень, і виходить так, що на цибульки я не проживу зараз. Можливо, пізніше, коли буде там сильний спрос на цибульку, то так і буде, але зараз поки взагалі немає спросу. Але є пекінка, тому я думаю, що ми зараз плавно з перцю перейдемо на пекінку, і вже завтра я поїду готувати зранку знову перець. І може, якщо буде в мене вільна година, я ще трошки нарву. Ну, хотів би нарізати хоча б трохи пекінки, там, ящик-два. Ну, спробувати. На базарі ціна 35, я намірений продавати її оптом і в роздріб. Зранку оптом, і що залишиться в роздріб. Думаю, що на опт буде ціна десь 25 у мене. 28, ось так. Ну, і так само, не менше як 28, буду старатись продати її на розницю. На базарі на розницю людей, бачу, стоїть 32-35 гривень. Ось так. Це пекінка середнього розміру. Ну, якось так. Погодка в нас нормальна. Якісь дні було, що дощ цілий день, якісь дні, що затемнення, хмарно. Вчора взагалі було як кінець світу, все хмарне, страшне, чорне. Але кінець світу не прийшов. Бачите, сьогодні сонечко, хоч і 5:30. Світленько, гарненько, ну якось так. Будемо пробувати, будемо старатися, але саме головне це зробити машину, тому що на моїй машині дуже багато зав'язано. Я дуже вдячний Богові, що вона в мене є, тому що машина, яка не працює нормально або стабільно ламається, це проблемно. Я 2 чи 2,5 роки вже їжджу на цій машині, я дуже нею задоволений. Працює все окей, єдине, що потрібно стабільно дивитися за нею, тому що от не поміняв вчасно ручку, одну, другу, третю, вже зараз скопилося те, що
Зараз треба три ручки міняти в машині. Ну це ви розумієте, це хазяїн такий трохи невідповідальний. Але я все так оправдовуюся, що ну сам перед собою оправдовуюся, що ой, зайнятий. Але я зрозумів для себе, що якщо чим більше спішиш в житті, тим швидше розганяєшся. І починаєш бокопорити, починаєш переживати, втомлюватись через ці всі напряги. А так собі живеш потихеньку, працюєш, стараєшся, більше буде толку. І збережеш свої цілі, збережеш нерви і все, що з цим зв'язано. Дивіться, ще також гарненький бонус. Сьогодні везу малишам і своїй дружині подарунки. Зайшов, є такий в нас магазин, називається Шик, там де всякі безділушки, на мою думку. Ну там розчоски, заколки, шампуні, всяке таке. Купив собі станочок, щоб привести себе в порядок. Не вийшло в мене сьогодні постригтися, але зроблю це завтра. І купив їм дещо тут. Що я купив, показувати не буду, але будуть доволі. Це саме головне. Ну, якось так. Тому, шановні, ось так пройшов сьогоднішній день, без напрягу. І багато що я зміг зробити. Тому рахую сьогоднішній день продуктивним. Потихеньку замовляють люди в мене насіння, я задоволений. Єдине, що вже ті замовлення, які замовили, десь перші я відправив, зараз вже другі назбиралися замовлення, там 5-7 людей, мабуть, точно. І треба, бачу, їм теж відправити. Просто от якраз хочеться зробити цю машину, тому що, як то кажуть, і на базарі пильнувати перець, і машину зробити, і тоді вже відправити, я думаю, всім, кому обіцяв. Тому ось так. До речі, хто хоче замовити перчики, насіння, обов'язково замовляйте. Будете задоволені результатом. Щось підскажу, розкажу, як правильно його посіяти, щоб був толк. Ну ось так. Добре, шановні, будьте здорові, всього вам найкращого. Скоро побачимось.